нічим відповісти на атаку. Тобто тенденція нехороша, якщо вона буде зберігатися, то у нас будуть проблеми. Як Кримський міст із суперпутінського проєкту перетворився на слабкість Рефії? Кримський міст – це особисте дітище Путіна, яке під його власне активним керівництвом будували його найближчі друзі – брати Ротенберги. І будували на бюджетні гроші. Цей проєкт мав, власне, зв'язувати окупований Крим та материкову територію Росії. Це був водночас і просто гігантський проєкт у стилі радянських проєктів, який демонстрував, що, мовляв, Росія в змозі зробити те, чого не зміг зробити і не захотів, насправді, з економічних міркувань Радянський Союз. Але тепер цей проект рухнув. І це колосальний удар по сакральним мріям Путіна відновити Радянський Союз-2. Тепер це вже, як зрозуміло, стає неможливим. Дуже важливо. Ми всі дуже тішимося, коли ой, там щось вибухає в Криму, да, прилітає, там Шторм Шедоу, або там не знаю, там Екскалібур, Хаймарс, що завгодно. Але ж мало хто просто зважає, а яким чином Україна отримала цю інформацію. Тобто є люди, українці, да, або там завербовані росіяни, неважливо. Тобто є велика робота наших спеціальних органів, які мають контакти з людьми там, яким можна дати завдання. Там, ну, так дуже так мінімально, да? Так, іди сходи, подивися там, що там коїться навкруги, да? Якщо щось побачиш, скажи. Да? Або від працього завдання з'ясувати, коли в конкретний об'єкт щось приїде, терміново повідомити, але з дотриманням заходів конспірації зрозуміло, що російська контррозвідка працює там дуже активно, прослуховує ефіри, моніторить ефіри. Агентура російська є, там Росгвардія, патрулі, перевіряє телефони. Тобто людина, яка отримала, або група людей, вона спрацювала філігранно, передали дуже вчасно, неважливо, в розвідку, в українську, в контррозвідку. Звідти інформація швидко дійшла до наших військових, знову її там перевірили, щоб вона була актуальна, своєчасна, повна, і нанесли туди удар. Тобто дійсно робота була філігранна. Якщо ми говоримо, от в телеграм-каналах вже пишуть про те, що якщо це Шторм Шедоу, то ну, типу, це дуже класна новина, і це там, ну, ми маємо там непогані перспективи в цьому напрямку. Що ви скажете? Насправді неважливо. Головне, що є. Ну, це знаєте, це як у ілюзіоніста, його фокусу. Ну, яка різниця, як він його робить? Якщо ви тішитесь з цього, да? Якщо ви отримуєте задоволення, хай і далі робить. Хай наші ілюзіоністи в камуфляжі роблять і далі такі фокуси. Давайте ще прокоментуємо сьогоднішню масовану нічну атаку на Україну. Ми так розуміємо, що основною ціллю була саме Одеса. І от багато хто говорить про те, що це зовсім не реакція на вибух на Кримському мосту, а це от якби реакція Путіна на зернову угоду. Що ви скажете з цього приводу? Хочемо вашу думку почути. Я погоджуся, мабуть, з другою оцінкою. Дійсно, що коли кажуть акція возмездія, ну вона повинна принаймні готуватися пару днів, да, там з'ясувати цілі, які чим ми будемо бити по укропах, що в нас є, покажіть в закромах. А вони буквально там менш ніж через добу нанесли удар і таку лейбочку приклеїли. Да, каже, все, акція возмездія відбулася. Ну, звісно, там російському обивателю показали, він був задоволений, він потішився. Ура! Оце ми хохлам влупили, так врізали. Але насправді це ж прив'язується більше до зернової угоди. Росіяни розуміють, що вони нічого з нею не можуть зробити, що навіть без їх участі зерно буде вивозитися, а ризики для росіян зірвати цю угоду дуже-дуже великі. Тим паче, ми з вами знаємо, да, що в топ-3 країн найбільших отримувачів українського зерна, кукурудзи входить Китай на першому місці, 8 мільйонів тонн. На другому – Іспанія, 5,5 мільйонів тонн, ну, для них Іспанія – це ерунда, а і Туреччина – 3 мільйони тонн. Тобто в топ-3 входять дві країни, останні і найбільші союзники Російської Федерації. Тому, я думаю, росіяни зараз думають або повертатися, або не повертатися в угоду, а що робити, якщо ми не повернемося, кораблі топити, не топити, а це ж іноземні кораблі, а може їх вибірково топити, там, враховуючи їх юрисдикцію, а зерно, куди воно йде, ризики політичні, а може зірватися військова допомога нашій країні з боку інших країн. Тобто вони вирішили поки що бити по інфраструктурі портів, для того, щоб там така помста українців, ах так, ось вам за Кримський міст, буду вам тут зараз гамселити по Кримському мосту, ну за Кримський міст заодно і в рамках зернової цієї ініціативи. Ну це ж не означає, що вони там зараз не будуть розмовляти із Ердоганом, зокрема, так? Я думаю, що ця розмова відбудеться, але як уже ж вони будуть вирішувати це питання?
Звичайно, звичайно. Ти бачиш, що ми бачимо вже, як Зеленський каже, ну окей, там от, будь ласка, заходьте, забирайте зерно. Ми бачили повідомлення від власників суду, він каже, ну якщо Україна буде приймати, ну окей, які проблеми, ми приїдемо, заберемо. Там, звісно, буде охорона цих вантажів з боку турецьких сил, турецькі кораблі там будуть. Тому я думаю, що все буде спокійно. Давайте ще проговоримо історію, яка теж цікава, і вона розгортається. Вагнерівці там все прибувають і прибувають до Білорусі. З останнього там десь там, ну, до 1000 бойовиків їх точно вже є на території республіки. Як ви вважаєте, яка загроза атаки, власне, на Україну із півночі, враховуючи ці факти, які ми знаємо? Дивіться, ситуація дійсно дуже цікава. Я трошечки здивований тим, що яка чисельність вже в мас-медіа з'являється повідомлення, ну, в телеграм-каналах, зрозуміло, анонімних, незрозумілих. 2-2,5 тисячі вагнерівців. А, вже 2 тисячі? Є... Бо я з останнього, що вже... бачила, десь там до 1000. Ну, називалося вже 2-2,5 тисячі. Я відверто скажу, я здивований. Недельно... глядністю Лукашенко, як так можна запустити до себе 2,5 тисячі відборних бойовиків, да, там головорізів, які дійсно можуть зробити там заколот в твоїй країні ось так от на раз-два, і це буде набагато цікавіше. І не забувайте, що у цього Пригожина, в нього є такий пієтет до такі людей, які починали весь цей рух у приватних військових компаній. Зокрема, Боб Дінар, який у 70-х, там, в кінці 60-х, 70-х роках, він був одним з найвідоміших найманців. І він декілька разів робив державний переворот на Коморських островах. Він одного президента знімав, ставив іншого, потім повертав попереднього, потім цього попереднього вбивав. І він був там керівником всієї президентської охорони, а по факту власником країни. Можливо, у Пригожина така ж сама ідея є стати власником країни, але куди дивиться Лукашенко? Ну, 2,5 тисячі людей. Я вам скажу так, нещодавно я мав розмову з білоруськими там активістами, патріотами, і ми з ними розмовляли, я питаю, так, а скільки у вас реальна чисельність, ну, вони в екзилі знаходяться, ці патріоти, скільки ваші збройні сили там? 45 тисяч, як кажуть. Він каже, та ні, ну не смішіть мої іскандери, да? Ну якщо там 27-30 є, то це вже дуже-дуже класно буде. Це з усіма, з кухарями, з водіями, секретарками, ад'ютантами, з усіма-усіма-усіма. Тут виходить так, що якщо взяти за базу 2,5 тисячі людей вже там, вагнерівці, то це 10% від всієї білоруської армії. Ну як так? Тут Лукашенко, здається, ну втрачає конект з ситуацією. І чекайте, що він можна... ж, мабуть, наслідує Путіна, який ж теж говорив, що друга армія світу і найчисельніша там, не знаю, на планеті. Ну питання, а хто буде оплачувати рахунки цієї компанії? Вони ж привикли, звикли жити на широку ногу. Ми ж пам'ятаємо, да? Путін каже, мільярд американських доларів за останній рік вагнерівці отримали прямо з російського бюджету. Так, зрозуміло, це був коефіцієнт на чисельність, зрозуміло, тут менше, але окей, навіть якщо взяти 100 мільйонів доларів на рік, питання, а звідки у бомжа це печиво, да, у Лукашенка? Він же боргати, чекайте, да, ну постійно. Так, це ж Путін і буде оплачувати, це ж не йде, мабуть, мова про те, що там Лукашенко в своїй кишені буде годувати цих найманців. Тоді до мене у мене до вас контраргумент. Тоді можна на відомому порноресурсі заводити спеціальний розділ, такі цікаві збочення політичні. Тобто, ну, це... місяць тому тебе чуть не збивають з посади, ледь не збивають з посади, збивають там скільки 8 літальних засобів, 13 людей твоїх гине. Ти там на такому стрьомі, я перепрошую, сидиш в своєму Валдаї. Там багато хто розлітається, і тут ти вже, ну ладно, окей, я буду їх спонсорувати далі. Тоді для мене взагалі нічого не зрозуміло.